Хмельницькі нацгвардійці отримали новий спортивний майданчик. Його збудували на території військової частини. Під ваші вишиві. Сучасне штучне покриття випробовують командир військової частини та міський голова. Перший на воротах, другий біля м'яча. Можна? Так. Одразу після відкриття нове поле приймає перший футбольний матч. Грають ФК «Гвардія» та команда Хмельницької міської ради. Старший солдат Андрій Левчук розповідає, раніше на цьому місці був стадіон, але на ньому грали рідко. Військові змушені були орендувати майданчик. Тут взагалі була просто земля. Просто були ворота, і ми, дуже часто м'яч виходив. Тобто падаєш і зразу б'єш коліна, локті. Покриття на новому майданчику, кажуть, якісне і мотивує перемагати. Покриття дуже хороше. Я перший раз таке бачу покриття хороше, бо ми вже раніше грали до цього. Такого покриття ще не бачив. І раніше в нас навіть не було такого шансу, щоб зіграти на такому полі. Не було де, ми шукали, грали на дуже поганих умовах. Зараз, слава Богу, що є таке покриття, і от ми вже можемо собі тренуватися. На будівництво стадіону пішов рік часу і понад півмільйона гривень, які виділили з бюджету громади. Це третя військова частина, власне, в якій ми допомогли або збудували з нуля власне військовий майданчик, такий спортивний майданчик. Це для того, аби тут могли займатися нацгвардійці, аби вони формували собі спортивний дух, здоровий дух, займалися фізкультурою, тренувалися грі в футбол, проводили тут заняття з фізичної культури, і дійсно були здоровими, бо це надзвичайно важливо для всіх захисників України. Військовослужбовці запевняють, поле пустувати не буде. Повністю буде в нас, по-перше, наша футбольна команда буде тренуватися до змагань на рівень Національної гвардії і на місто. І плюс ще будуть всі бажаючі в нас проходять заняття з фізичної підготовки. І солдати строкової служби будуть грати, і військовослужбовці за контрактом, офіцери в нас грають. У військовій частині 3053 займаються вільною боротьбою, самбо, рукопашним боєм, легкою атлетикою, волейболом, але саме футбол розвивають найбільше. Олександр Семенюк, Валерій Телиховський, новини міста.